У жовтні 2017 року виконавчий комітет Мукачівської міської ради прийняв рішення, згідно якого було затверджено збитки за начебто незаконне користування земельною ділянкою за попередні роки і зобов'язано одне із товариств міста сплатити їх. Товариство подало позов до Мукачівського міськрайонного суду про визнання протиправним та скасування цього рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради. І вже на початку листопада було відкрито провадження з цього приводу. Після відкриття провадження у суді міська сесія вирішує скасувати рішення виконавчого комітету. Ще тоді під час сесії один з депутатів запитав керівників міста, чи не перебуває справа у суді. Попри те, що тривав судовий позов, керівництво міста відповіло – позовів нема. Було оприлюднено на сайті технічний певний опис. Але це питання до більше до адміністратора сайту, як що він носить. Тому що сайт – це носить інформацію у вигляді певних програм, шаблонів. І тут уже ми трошки не додали. 22 грудня відбулось судове засідання. Півтори години очікування судді, який був на колегії, і от засідання суду у адміністративній справі скасування рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради розпочалося. Після процедури представник позивача озвучив клопотання. Документ про скасування рішення виконкому Мукачівської міськради долучили до справи. Ми вважаємо теж за необхідне закрити провадження у справі на підставі пункту частини першої статті 238. Клопотання заперечено вкласти на судові витрати. Суддя вийшов до дорадчої кімнати, після повернення озвучив рішення. Керуючись статтею 140-248 указу України, суд ухвалив клопотання задоволити провадження у справі за позовом до виконкому Мукачівської міської ради про визнання застосування рішення органу адміністративного закрити. Стягнути з виконавчого комітету Мукачівської міської ради сплачену суму судового збору у розмірі 1600 гривень. На ухвалу суду може бути подана апеляційна скарга безпосередньо до апеляційного суду Закарпатської області до апеляційного суду Львівської області протягом 15 днів з дня його проголошення. Позивачі кажуть, рішенням суду задоволені. Ну і, власне, через те, що справа перебувала на розгляді у суді, орган місцевого самоврядування, міська сесія скасувала неправомірні рішення іншого органу самоврядування – Мукачівського міськвиконкому.